Увага! Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Так у Тернополі о 9 ранку вшановують загиблих у російсько-українській війні. Більшість тернополян, яких ми побачили у цей час на вулиці Руській, не зупиняються. Також продовжили рух автомобілі. Ми запитали людей, яких зустріли на вулицях Тернополя, як під час загальнонаціональної хвилини мовчання вони вшановують пам'ять полеглих. Хвилина мовчання дуже важлива. Я працюю у відділі освіти в Байковецькій громаді, і в нас це вже традиція. 9-та година ми всі виходимо з кабінетів і вже без цього просто не уявляємо собі початку робочого дня. Ми завжди кажемо, ви просто уявляєте, що ви починаєте робочий день, ви сідаєте за парти, а в цей час хтось загинув. От ми сьогодні тут, у нас тут дуже багато знайомих, ми самі тернополяни. Це для нас під час хвилини мовчання згадуєш своїх рідних, близьких. Одна хвилина зранку згадати всім, що хлопці поклали своє життя, це потрібно. Я вважаю, що чим більше людей будуть вшановувати і мовчати, інші будуть брати приклад. Я би вже зробила так, як повітряна тривога грає з рупорів, і так само включати хвилину мовчання, щоб всі чули. Через те, що є люди, які типу от там знають, та вони типу стають. А є такі, навіть що вони чують їм все рівно. Ну, типу, вони на це навіть уваги не звертають, робить каву, десь йде. Ну, типу, я вважаю, що це взагалі неправильно. Під час навчання сповіщають дітям, так ми зупиняємося, я пояснюю дитині, навіщо це, але так у місті на дворі ні, не зупиняюсь, на жаль. Дружина загиблого командира Сталевої сотні Сергія Коновала Ольга 27 липня опублікувала у соцмережі відео. Станом на 12.30 9 серпня допис зібрав 136 тисяч переглядів та 61 коментар. А чи вшановуєте ви пам'ять наших полеглих героїв щодня о 9-й годині ранку? Сьогодні ми маємо приклад багатьох інших міст, де достойно вшановують пам'ять наших загиблих героїв. Полтава, Черкаси, Вінниця. А давайте Тернопіль зробимо містом прикладом. Стоїть будильник о 9.00. Подумки з тими, кого з нами немає. Молодець, до сліз. У Києві в перукарні вшановують пам'ять. Підтримую, пишаюсь. Хочу зупинити свій підволочиськ щоденно о 9-й годині ранку. Ініціатива, вона не є нова, так? І сьогодні ми часто бачимо про заклики в різних містах. Особливо закликають сім'ї полеглих героїв, тому що, направду, для них це дуже важливо. Для мене таким визначним маркером було це День міста Полтави, де я була на відкритті ветеран-хабу. І, власне, в той день мерія міста, Катерина Бабіч-Ямщикова, мер міста і вся громада оголосили, що Полтава буде вшановувати кожного ранку в 9-й годині. І тоді я собі подумала, а чому ми так не можемо? Знаю, що в Черкасах, знаю, що в різних регіонах інших це запровадили. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. У Чернівцях щоранку поліцейські перекривають рух вулицями, пішоходи зупиняються, а з магазинів та установ на площі виходять працівники. Так о 9.00 починається хвилина мовчання. Ми обговорювали про те, що мінімум, що ми можемо зробити, це зупинити на кілька хвилин місто, центральну частину. Після того, як ми запустили в центрі Чернівців, околиці теж підхопили. Всі абсолютно долучилися і в кожному куточку Чернівців наразі о 9.00 лунає хвилина мовчання. Працівники Тернопільського салону краси щоранку зупиняють роботу, аби вшанувати пам'ять загиблих. Адміністраторка Христина Безкоста каже, робити це вирішили після перегляду відео Ольги Коновал у соцмережах. Ми дуже б хотіли, щоб це не було нового рівня, щоб ми всі виходили на вулиці, щоб це було оповіщення з вулиці, що зараз, наприклад, хвилина мовчання, і щоб всі люди розуміли, що відбувається, і вшановували пам'ять наших героїв. Це важливо, зокрема, і для сімей загиблих, тому що вони відчувають таку підтримку, вони відчувають, що про їхніх героїв не забули, їх пам'ятають. Тому це надважливо. Загальнонаціональну хвилину мовчання впровадили в березні 2022 року. Одна з державних установ, працівники якої разом вшанують пам'ять загиблих – пожежно-рятувальна служба. Слава Україні! Героям слава! Ми кожен день проводимо хвилину мовчання на території головного управління. Важливо віддати шану загиблим людям внаслідок збройної агресії проти РФ. Люди чують, що оголошується хвилина мовчання, зупиняються на тротуарах. Багато людей теж вшановують.
За коментарем, як проводять хвилину мовчання і чи ініціюватимуть зміни в Тернополі, ми звернулися до речниці міськради Мар'яни Зварич. Відповідь наразі не отримали. 8 серпня о 16-й годині міський голова Тернополя Сергій Надал опублікував на своїй сторінці у соцмережі допис, в якому закликав тернополян 9 серпня вшанувати загиблих біля пам'ятника Степану Бандері. Його на цьому вшануванні не було. На хвилину мовчання прийшли 58 тернополян. Зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих військових і цивільних у російсько-українській війні, каже дружина загиблого командира Сливої сотні Сергія Коновала Ольга. Для нас всіх сімей це важливо. Важливо розуміти, що люди пам'ятають. І дуже багато було звернень від сімей загиблих про те, що вони кожен раз щось починали, але ніхто їх не підтримував. Тому я прийняла рішення почати вже так, щоб нарешті це місто дійсно стало прикладом. І мені здається, в нас вийшло, тому що вчора нас офіційно підтримала міська рада, обласна військова адміністрація. Доктор психологічних наук Андрій Гірняк каже, сім'ям загиблих важливо бачити вшанування пам'яті їхніх рідних. Якщо вони бачать цю безумовну підтримку, це їх заспокоює і вони бачать, що це не даремна жертва. Але це ще більше їх калічить, коли вони бачать окремі випадки, коли ігнорують. І оцей ефект деструктивності, на жаль, він буде для них більш важливий і більш емоційно болючий, скажімо, тому що ми не можемо примусити людей дотримуватись цієї норми, бо вона є добровільною. Основний механізм виховання є наслідування. Всі так роблять, що так прийнято, коли це унормовано, і тоді ця норма соціальна інтеріоризується і стає як моя. Особливо це важливо для дітей і молоді. Тетяна Панченко, Наталія Бунчук, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.